близько місця користування автомобілем Audi A6 2000 року випуску. Я в зв'язку з фінансовими проблемами вирішив його обміняти на трошки дешевший автомобіль, теж Audi, тільки в другому кузові. Значить, я виложив автомобіль на сайт Авторія. До мене через яких 2-3 дні зателефонував мешканець міста Луцька, запропонував обмін. Ми договорились про обмін, приїхали на зазначене місце, вони подивились машину, автомобіль їм не підійшов. Вони подивились там номер кузова, а все таке. Значить, ми роз'їхались. Після того, тижня за два, з'являється ще одна людина з таким самим авто, пропонує обмін, домовляємося про зустріч, по півдорогі беремо, тобто місто Луцьк, на заправці, приїжджає на заправку, людина ця приїжджає з своїм автомобілем, бере з собою там запасні колеса, все, тобто, ну, ми договорились за обмін, за все. Значить, ми подивилися, все хорошо було, потім він предложив проїхатися по рівній дорозі, послухати роботу підв'язки і всього остального. При виїзді з заправки нас зупинив екіпаж ДАІ, який звинуватив мене спочатку в пересіченні двох сплошних, на які я сказав, що їх не було, тобто треба було попросив доводи факти, після чого в мене забрали посвідчення водія та посвідчення про реєстрацію транспортного засобу. І сказали, що в мене машина підроблена, що треба дати, тобто, або $500 США, або щось рішати ще якимось методом. Оскільки я був в Луцьку, це була 9.30 чи 9.40 вже, грошей в мене з собою не було, я їм сказав, що в мене нічого немає. Вони спочатку питались, хто за мене може поручитися з міста проживання. Я назвав пару імен, вони дзвонили, говорили, в ітогі ми ні про що не договорилися. І це все длилось години так до трьох, мене катали по Луцьку, після чого мене привезли в міський відділ міліції міста Луцьк, де мене, можна сказати, затримали, забрали на четвертий поверх до слідчого. Згідно постанови Кабінету міністрів, згідно про все, автомобіль, якщо він там запідозрює щось, повинен бути або заблокований на узбіччі дороги, або через чергового по ДАІ мав бути визнаний евакуатор, і автомобіль мали евакуювати на спеціальний штрафмайданчик. Але, опять же, скласти адмінпротокол, взяти свідків, опечатати машину. Цього всього не було зроблено. Я просто катався за ними, шукав гроші. Перша людина приїхала, обмін не здається, тому що це його не цікавить, його цікавить тільки номер агрегата машини. Значить, вони получають номер кузова за тих 2 тижні, як в моєму випадку, що пройшло між першою і другою зустрічю, вони знаходять даний автомобіль схожий в Польщі, тільки з другим номером кузова. Вони його знаходять, приганяють сюди через воздух чи як там через кордон. Машина приїжджає в місто Луцьк. Далі я зустрічаюся з другою людиною, так в мене було 14 числа. Я з ним зустрівся, працівники міліції зупинили, буцімто, опять же, мені на дорозі не розкажеш, як пересічній людині, що там то не так чи то не так. Соответственно, ніхто цього не робив. Просто забирають машину, автомобіль уїжджає. Значить, у міський відділ міліції я попав десь близько начала першої ночі. Коли я зробив дзвінок до адвоката, в мене силою був забраний телефон і всі остальні мої документи. Моя знайома, яка була разом зі мною того дня, сиділа внизу. Антонюк спускався до неї раз 4-5, предлагав, щоб вона їхала додому в зв'язку з тим, що я арештований, остаюся під вартою. Значить, вона мене чекала, після того, як вона сказала Антонюку, що вона буде чекати, тобто треба буде день, буде чекати день, треба буде два, буде чекати два. Але факт того, що вона без мене не поїде, прийшов пан Антонюк. Слідчим, моєму лейтенант був по званню молоденький хлопець, він сказав, що допитати його в якості свідка. Мене перевели в другий кабінет, де я розповів все, як було, тобто, що я мав BMW, ми поміняли, доплатили. Я купив Audi, поїздив на Audi, вирішив її обміняти в зв'язку з фінансовим становищем. Після чого це мене відпустили вниз і визвали екіпаж ГАІ, який мене відвіз на кільце Володимир-Волицька. Тобто більше пояснень мені там з приводу, де моя машина ділася, яка її доля, мені ніхто нічого не давав. Просто везли додому, сказали до побачення. Ну і дали пов'язку на 16 число. Через день після мого затримання я з адвокатом Мельнюком приїхав в Луцький міський відділ по виклику по пов'язці. Слідчий, який назвався Андрієм чи Сергієм, не буду пам'ятати фамілії, не сказав. Він сказав, що з такими питаннями не до нього, того, що йому просто, як він мені потім вже об'яснив, мені просто цю справу впарили, сказали розібратися. І слідчим ми визвали таксі, поїхали на гаражний майданчик, тобто до автомобіля. По приїзді до автомобіля, тобто ми приїхали на гаражний майданчик, ми приїхали слідчим, все, я йому задав питання, чому машина не опломбована. Він сказав, що так треба.
Тобто це все нормально, але в основному мене нічого не питатися, бо я нічого не знаю, мені просто цю справу дали. Все. Значить, ми приїжджаємо на арештмайданчик, стоїть автомобіль Audi A6 з моїми номерами, але, як я повторююсь, не мій. Значить, ми підійшли до автомобіля, ми його відкрили, подивилися. Я їм задав пару випросів, кажу, хлопці, тут було то-то-то, було то-то-то-то-то-то. Значить, вони, соответственно, ну, цей слідчий почав дзвонити до майора Антонюка, який сказав, скажи цьому малому, вибачаюсь, хай не піздить. Ні, ну, безусловно сказати, це його машина, хай нічого там собі не думає, не робить. Значить, я перезвонив до адвоката, сказав, що це не моя машина, я її забирати не буду, бо вони вже були готові мені її віддати, щоб я собі, типу, спокійно їхав додому. Адвокат десь позвонив в прокуратуру, приїхав слідчий з прокуратури. Є неправомірні дії міліції, але, опять же, оскаржити я ці дії не можу, тому що прокуратура каже, що це нічого страшного нема. Ну, що це все в порядку речей. Ну, для них, може, це в порядку речей, а для мене, як для пересічного громадянина, це, здається, чересчур. В прокуратурі сказали написати заяву. Я написав заяву від руки. Це був, по-моєму, четвер. Приймав Сліпчук, заступник прокурора. Я йому написав заяву від руки, віддав. Прийшла відповідь з прокуратури, що прокуратура не бачить неправомірних дій. Неправомірних дій з боку міліції в тому, що вони забрали машину, то я як я рахую, що вона була просто похищена. Вони цього не бачать, що вони порушити кримінальну справу не будуть. Після цього ми звернулися в суд з заявою в міськрайонний суд, що на бездіяння прокуратури. Суд постановив, що треба відкрити кримінальну справу, порушити кримінальну справу відносно того, що факт похищення автомобілем там за вимагання грошей вони не порушували справу, за перевищення службового становища вони не перевищували справу, бо в них є відписки від працівників міліції. А сам слідчий прокуратури сказав, що якби мені міліція дала розписку, що вона в мене взяла гроші ще, тоді б вони порушили за хабар. А так за хабар вони порушити не можуть, бо це їхні внутрішні розборки. Останній раз, коли я був в Луцьку, я з 11 числа я був в Луцьку грудня, я свій автомобіль бачив просто на обичній стоянці, він стояв, тобто, просто стояв собі на стоянці, тобто хтось його поставив і пішов собі додому вечеряти. Мій на даний момент, на мою думку, мій автомобіль катається по Луцьку. Тепер ще один такий маленький нюанс, який виявився буквально недавно. До мене дзвонили люди з Автомайдана, які назвалися, він представився Борисом, що от в нього є бумаги на мій автомобіль, що він його хоче забрати в зону АТО, бо він там довго стоїть, ним ніхто не цікавиться. Тобто я рахую так, що міліція не має більше варіантів, що продумувати, що робити, вони хочуть спекатися машиною, тобто вправити її в АТО, в зону бойових дій. Як казав мій адвокат, тобто нету тіла, нету діла. Виходить так, що на даний момент вони хочуть любим можливим методом, невозможним, впарити машину кудись, щоб вона просто попала. Я рахую, що це, от, як я казав, є схема, в якій замішані, тобто, там, наприклад, там, 5-6 чоловік з ДПС, опять же, начальник міліції ще. Тобто, то, що питання ще одне визникає. Це Петровський Микола, який мене затримував, лейтенант міліції. Він постійно в телефонному режимі про всю ситуацію доповідав якомусь Євстаховичу в телефонному режимі. Він казав, Євстахович, є ваша машина, ну, я точно не пам'ятаю, що в тому роді. Той самий Ігор Володимирович, по-моєму, Муковоз, дзвонив до цього Євстаховича, сказавши, ну, твої хлопці трошки начудили. Прийдеш до мене в кабінет, ми поговоримо. Згідно цієї схеми, я рахую, що на даному етапі вони заробляють непогану надбавку до зарплати, того, що взяти порахувати цю схему по грошах, наприклад, на моєму автомобілі. 12 тисяч, автомобіль мій. Значить, мене його віджили. В Польщі ідентичний автомобіль, ну, такий самий автомобіль, як мій, по кольору, по комплектації, по всьому, стає примерно десь 1000-2500, грубо говоря, буде ставати мені в дворі в мене. Автомобіль стане мені в 2500. Далі. За допомогою сайту Авторія, там є такий цікавий розділ автодокументи. Там є люди Івани, Петри, Олександри, тобто вони продають документи на автомобіль. То дзвониш і кажеш, мені там треба Audi A6, в мене там ВІН-код такий-такий. Через два дні, через день, я не знаю, ну як там виходить їм, вони вам скидають по новій пошті на вас посилку, де вас входять бляхи, вас входить техпаспорт вже з тим номером кузова, який на вашому автомобілі. Далі ви собі їздите на двойнику, на тройнику, цю машину продаєте. Після того ви отжимаєте машину, соответственно, ви заробляєте, тобто, якщо ви продали. От я рахую так, якщо продати мою машину за 12, продати, і зробити ще одну машину на тих самих 12, ну хай з тих 12 ви тратите 1000, ви получаєте 11, 12 плюс 11, виходить 23, нормальна сума.